Я довго хотів це зробити, але ніяк не наважувався. Навіть не знаю, що мене зупиняло. І нарешті. З цього моменту я буду розвивати український YouTube та ком'юніті Майнкрафт саме на рідній мові. Тому бери бутерброд з салом, цибульку, приправляй сіллю і погнали. Так, це третій звіт подій на приватному сервері Майнкор. Як ви знаєте з попереднього відео, я почав будівництво нового міста в стилі кіберпанк. Щоб поліпшити свої будівельні навички і внести в ком'юніті Майнкрафт щось нове. Рив'я за цей час теж трошки змінилася. З'явилося декілька нових будівель, збільшилося казино і я трішки облаштував територію, додавши дерева, вулички та невеличке озерце. Але не так сильно змінилося Рів'я, як інші міста. Склад? Ох, так, точно, ну я його ще не доробив. Він досі сирий, проте я його вже спроєктував. Тобто ідея вже готова, відразу після спавна почну будувати. Ой, спойлер, повернемося до звіту. У попередньому звіті я не розповів про хаб, який вже є на сервері. Різні міста можуть проводити до нього дорогу і швидко пересуватися. І що важливо, зручно. До речі, зараз проходить битва будівельників, і всі бажаючі можуть взяти участь у цьому івенті. Їм лише потрібно написати мені в Дискорді, щоб дізнатися деталі. Деякі гравці вже побудували свої будівлі, проте поки не буде заповнено 80% плотів, я оцінювати не буду. А приз на секунду цілих 10 стаків пороху за перше місце, а їх є 3. З боку розробки проекту теж дещо змінилося, а саме правила. Точніше, місце, де вони зберігаються. Я розробив спеціальний файл, де є всі правила та інформація про сервер. Замість купи різних текстових каналів. Як на мене, зручно, та й хлопцям сподобалося. Багато різних івентів на стадії розробки. Багато ідей, які потрібно реалізувати. На це все просто не вистачає часу. Тому так, якщо ти хочеш пограти на нашому приватному сервері, то тобі всього-навсього потрібно заповнити анкету на Discord сервері, посилання на який знаходиться в описі. Ми завжди раді амбітним гравцям, щоб вони реалізовували свої цілі. Давайте перейдемо до досягнень та прогресу інших міст. Пам'ятаєте місто, котре місяць тому тільки розвивалося? Там був лише склад та доріжка. Так от, тепер він виглядає ось так. Вражає. Хоч і часу було немало. У місті була плинність жителів. Хтось йшов, а хтось приходив. І потроху мешканці міста відбудовували його до поточних масштабів. У містечку з'явилися урядові будівлі. Такі як будівля суду та поліцейська ділянка. З'явився ринок і навіть своя релігія, про яку власник міста попросив мене розповісти. У найважчі часи, коли продовольства в поселенні не вистачало, а жителі голодували, коли не було ні пшениці, ні моркви, ні ягід, оскільки природа була не на їхньому боці, постійні урагани, смерчі, повені або навпаки, посуха, висока температура та дефіцит води. І в той момент, коли вже здавалося, що все закінчено, прийшла невідома сила у вигляді духовного пару, яка принесла двох курей, які розмножувалися і давали яйця з невідомо швидкою силою. Таким чином жителі, на той час ще поселення, змогли пережити найскладніші часи. І тепер курка на території їхнього міста вважається священною твариною, яку в жодному разі не можна вбивати. В іншому випадку таку людину чекатиме найстрашніше покарання. Непогано, своя релігія і лор, це завжди круто. І я це схвалюю. Погнали далі. Ланкастер. Місто, що досить швидко розростається та у якому досить багато мешканців. Однак хотілося б підкреслити один мінус цих міст, в якому так само є і Рив'я. То це стиль. Час вже щось змінювати. У Ланкастері з'явилося також багато. Наприклад, квестовий замок, квест якого мені ще доведеться пройти на стрімі. Колізей для майбутнього івента, який проходитиме між гравцями сервера. Нові житлові будинки, які будували гравці, що нещодавно прийшли. Тобто новачки, нові дороги та багато дрібниць, які додають краси місту. Також творець міста почав займатися новим проектом, який за його обіцянками буде не менш масштабним. Про Тренчтаун багато чого розповідати нема, тому що за місяць не так багато всього трапилося. Помінялася тільки назва, тепер він Ріфтен. Також змінювалися його власники, навіть пару разів. А з будівель з'явився фонтан і заготівля для метро, про яке я вам казав. Поміж міста гравці серверу так само потроху будують свої бази та заготівлі для масштабних проєктів. Також я планую випустити пачку змін для сервера, які покращать процес гри та додадуть пару цікавих концепцій. Або навіть запустити новий сезон, якщо 7 червня дійсно вийде обнова 1.19. Якщо дійсно буде так, то я зможу реалізувати мої круті задумки на рахунок серверу. І на ньому буде грати ще приємніше. А зараз це все. Плата за перегляд 1 лайк. Чекаю вас на трансляціях майже кожен вечір о 9 годині. Звісно, на українській. Дякую за те, що подивилися до кінця. До нових зустрічей. Бувайте!